Все знімаю. Ні, перше давай різ 8 сантиметрів давай нам треба. Ні, Вань, я думаю, що може від заводського. Щоб не розвертати плитко різ. Ні, то мало ли, ще цей пробник. Подержи. Та що ти? Залізь на стол і держи там, стань двома руками. Прийдеш. Це пробуємо різ 8 сантиметрів. Не, можна це загнути, Серега, можна. Не, не треба. Треба положити, печати. Оттягуй, придержи. Центр. Юрик. Стой. Стой. Переверни, Вань. Другою стороною. Треба придержати цього кусочка. Кусочка треба держати. Паша, як? Давай, давай. Так, добре, не кусай. Паша, куди вставай? Ні, ні, ні. О! Ось кушай, не мій. Давай. Давай. Кусочок ціленький. Дивіться, це ж нам треба в цих кусочках. Да. Візик. Чотенький. Чекай. Так, засунь.